У ролику детально обговоримо ФОП на першій групі. Хто може бути на першій групі, які є правила роботи та які зустрічаються типові помилки. Додивляйтесь до кінця, впевнений, вам буде корисно. Поговоримо не лише в контексті торгівлі, а також у контексті надання послуг. Наприклад, послуг салонів краси. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Якщо хочете отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами і є на відео. Умови роботи ФОПа на першій групі встановлює стандартна стаття 291.4 Податкового кодексу України. В цій статті вказано, що ФОП на першій групі не може мати найманих працівників, він здійснює торгівлю роздрібну виключно на ринках, а також він може надавати побутові послуги населенню, і ліміт річного обороту встановлений в розмірі 167 мінімальних заробітних плат. На сьогодні це є 1 мільйон 118 тисяч 900 гривень за календарний рік. З цього законодавчого опису чітко видно, що ФОП може займатися двома блоками діяльності. По-перше, це роздрібна торгівля саме на ринку. По-друге, це надання побутових послуг населенню. Хочу трішки це детальніше розшифрувати. Торгувати на ринку ФОП на першій групі може з лотків, з торгових точок, з прилавків чи з будь-яких інших нестаціонарних місць. Якщо у вас місце – магазин, прямо от звичайний стаціонарний магазин, то на першій групі торгувати заборонено. Для цього треба вже другу групу, оскільки є десятки роз'яснень податківців, в яких вони говорять, що, власне, коли у вас стаціонарна торгова точка у вигляді магазину на ринку, то першу групу вже брати не можна, незважаючи на те, що цей магазин все одно на ринку. Ну, ця позиція податківців, вона насправді трішки тонка, тому що, ну, що таке стаціонарний магазин на ринку, не зовсім до кінця зрозуміло. Щось буде магазином, щось не буде магазином, але, зрештою, вам потрібно знати, що така позиція податківців є і враховувати її при своїй діяльності. Також хочу трішки детальніше розшифрувати, що таке надання побутових послуг населенню. У нас є стаття 291.7 Податкового кодексу України, яка прям великий список дає, що таке надання побутових послуг населенню, які може надавати ФОП на першій групі. Там є вичерпний перелік із 40 послуг, які може надавати ФОП на першій групі. Я якось постарався вам на слайді всі 40 вмістити, щоб вам було плюс-мінус зрозуміло. Якщо вам недостатньо, то можете прям зайти безпосередньо на перше джерело і почитати. Але там серед таких послуг, наприклад, є послуги салонів краси, послуги ремонту взуття чи послуги ремонту велосипедів. І, до речі, ці послуги не обов'язково надавати саме на ринку. Тут навіть може бути якийсь звичайний стаціонарний магазин, який поза межами ринку, все одно на першій групі це можна робити. Що стосується реєстрації ФОПа на першій групі, якщо ви переконалися, що ви підходите під його умови, то ФОП на першій групі можна зареєструвати з першого числа кожного місяця. Заявку подається в попередньому місяці, наприклад, в середині місяці будь-якого числа. І з першого числа вам вже дадуть першу групу, і відповідно будуть нараховуватись податки як першій групі, дохід буде нараховуватись як першій групі. А оцей невеличкий хвостик, який ви чекали, поки вам дадуть першу групу, буде вважатися, що ви на загальній системі оподаткування. Але за це зараз абсолютно нічого не треба робити, якщо у вас не було доходу. Тому відповідно подали заявку, чекайте першого числа місяця, і з першого числа місяця отримайте дохід. Жодних проблем у вас не буде в такому випадку. ФОП на першій групі насправді досить простий з податкової точки зору. Вам потрібно оплатити всього 2 податки і потрібно здавати всього 2 звіти. Зараз детально розповім. ФОП на першій групі платить єдиний податок щомісяця до 20-го числа, і його потрібно платити в розмірі до 10% від мінімального прожиткового мінімуму. Причому 10% – це максимальна межа, яка встановлена законом, а ваші місцеві органи влади можуть зменшувати цей податок за своїм рішенням. На момент зйомки відео цей максимальний податок – 268 гривень 40 копійок, і знову ж таки він платиться щомісяця. Крім того, ФОП на першій групі платить ЄСВ сам за себе, 22% від мінімальної заробітної плати. Воно саме таке є для всіх однакове, і це 1474 гривні за кожен місяць. Трішки додам інформації про ЄСВ. Його можна платити як раз в місяць, так і раз в квартал за підсумком всіх місяців. Тут ви вже обираєте самостійно, як вам зручно. Крім того, мушу нагадати, що от на момент зйомки цього відео діє пільга. Єдиний податок ЄСВ взагалі можна не платити, оскільки закон це дозволяє робити. Хоча з точки зору моральної, щоб підтримати державу, якщо є така можливість, краще заплатити. Але от з липня місяця мають скасувати пільгу по єдиному податку, і єдиний податок буде обов'язково платежем. А виглядає так по новинах, що ЄСВ все одно можна буде не платити і далі. Крім того, якщо ми вже говоримо про новини, то нагадаю, що в Верховній Раді взагалі є законопроект, який дозволить великій кількості бізнесу працювати повністю без реєстрації ФОПа. Достатньо буде просто в кінці року подавати декларацію, чим ви займалися, задекларувати це і все. Цього буде достатньо. Тому навіть ФОПа на першій групі не треба буде. Але поки що це не прийняли, тому можна слідкувати за новинами і далі по долі цього законопроекту. Ну і ще трошки нагадаю по звітності. ФОП на першій групі, як я казав, може подавати
подавати два звіти. По-перше, це основний звіт за свій прибуток, який ви подаєте один раз в рік за результатами року. В ньому вказується, скільки ви заробили за рік, вказується, скільки єдиного податку заплатили, і подається додаток по ЄСВ. Якраз від нього нараховується пенсійний стаж для ФОПа. Також, якщо ФОП платив іншим ФОПам, наприклад, за товари чи за послуги для якихось причин, то відповідно в разі офіційної оплати з рахунку на рахунок подається звіт 4DF. Це є додаток до звітності об'єднаної 4DF, і в цьому додатку якраз визначаються всі оплати, які ФОП робив іншому ФОПу. ФОП на першій групі може отримувати платежі двома способами. По-перше, це готівка, по-друге, це безготівка на рахунок. Але тут є свої нюанси. Якщо з готівкою, в принципі, то у ФОПа на першій групі все просто. Закон про касовий апарат на цього ФОПа не поширюється на першій групі, а отже можна приймати просто готівку без жодного касового апарату. Фактично вам потрібно лише за результатами місяця підбивати щомісячний підсумок свого доходу і, як я казав, здавати річний звіт, і більше жодних нюансів тут нема. А якщо говорити про безготівковий розрахунок, то ФОП на першій групі може відкрити рахунок в банку, взяти термінал для оплати картою, клієнти можуть платити картою або зразу на рахунок, але тут є нюанс. Як я казав, ФОПи на першій групі можуть займатися тільки роздрібною торгівлею, не можуть займатися оптовою торгівлею, а це означає, що на свій рахунок від ФОПів чи юридичних осіб оплати ФОП на першій групі отримувати не може. До речі, так само ФОП на першій групі не може бути інтернет-магазином, це заборонено робити. Навіть якщо вам формально ліміту обороту вашого хватає, все одно квед інтернет-магазину для ФОПа на першій групі не дозволений. Крім того, раз вже ми говоримо про заборони, то нагадаю, що ФОП на першій групі по документах не може робити ні бартер, ні взаємозалік, ні обмін, а також не може робити подарункові сертифікати. Чисто юридично це теж заборонено. Якщо ФОП займається саме торгівлею на ринку, то в нас є встановлені певні правила для торгівлі на ринку. Вони ще прийняті в далекому 2002 році, ви їх зараз бачите на екрані, як вони виглядають, як називаються, ви зможете детально їх проаналізувати, але я хочу вам звернути увагу на деяку цікаву річ, яка там є. Зокрема, серед цікавого визначено, що продавець, який торгує на ринку, має мати при собі. Ну, зокрема, це має бути квитанція про сплату за послуги ринку, також має бути медична книжка, якщо продаються продовольчі товари. І крім того, якщо ви продаєте різного роду м'ясні товари або якісь тропічні фрукти, чи будь-які продовольчі товари, які потребують перевірки якості, то відповідно має бути експертний висновок, експертиза про те, що вони відповідають нормативам. До речі, зазвичай на більшості ринків є лабораторія, якраз яка може видавати ці експертні заключення. Досить просто ФОП на першій групі використовувати не лише для торгівлі, а також і для надання послуг. Наприклад, досить часто це використовують салони краси. Наприклад, майстри манікюру, перукарі, візажисти, бровисти, всі ці люди можуть зареєструвати собі ФОП на першій групі без проблем, без жодної бюрократії працювати, платити відносно невеликий податок і без проблем таким чином будувати свою діяльність, подавати в податкову звіти, і в них буде і пенсійний стаж, і довідка про доходи, що досить позитивно впливає на можливість здійснення якихось більших купівель автомобіля чи нерухомості, оскільки буде декларація. Тим не менше, на цій позитивній ноті не переключайтесь, переходьте зразу на моє наступне відео, в якому я розповідав, як правильно ФОПу обрати кведи. Там прям детальна покрокова інструкція, тому переглядайте це відео. Побачимось в наступному ролику.